чверть українців можуть мати психічні розлади після війни. Про це заявляють фахівці Всесвітньої організації охорони здоров'я. Найпоширенішою військовою психотравмою є ПТСР. Що це за синдром, кого він вражає і якщо його не лікувати, чим це загрожує для суспільства? Ми намагалися з'ясувати з експертами. Андрій, розкажіть, будь ласка, про те, що таке ПТСР і дайте, будь ласка, цьому поняттю визначення. Посттравматичний стресовий розлад – сукупність ознак, симптомів, якщо хочете, які узагальнюють стан людини, яка пережила гостру кризу. Гостру кризу, підкреслюю, гострий травматичний епізод, який через півроку, ще раз, да, це дуже важливо, через півроку після того, як відбувся, залишив по собі дуже серйозні наслідки в психіці людини. Що таке ПТСР? Дайте цьому поняттю визначення. Це розлад із групи стресових розладів, які розвиваються після травми. Травма вже відбулась, і все подальше життя, що ми там спостерігаємо, які варіанти. Якщо ми вже говоримо, що ПТСР є, людина зазвичай це відчуває. Тобто це не привиділось, не це однозначно. Тоді люди кажуть, що війна вплинула на мене, і вони просинаються, у них підвищена реактивність, кошмари, знижений настрій, можливі залежності різні, тривожні, депресивні розлади. Тільки військові схильні до ПТСР? Геть ні. До ПТСР схильні всі категорії. Всі категорії осіб. ПТСР також буває у діток, ПТСР буває у підлітків, ПТСР буває у чоловіків і жінок, а ПТСР буває у людей похилого віку. Військові, цивільні, будь-хто. Після яких подій може проявитися посттравматичний цей розлад? Травматичний для людини індивідуально. Під час війни що це може бути? Зазвичай все, про що розказують бійці. Загибель товаришів, відносини. Все, що вони бачать. Кров, смерть, знецінення життя тотальне. А для цивільних? Для цивільних можна сказати так само, плюс особливості те, що люди сидять, не рухаються. Там війна, постійний рух, виживання, воно, в принципі, впливає на картину. Якщо людина не рухається, в неї постійно адреналін, це вже шкода. Чи є якісь фізіологічні симптоми, які можна виділити при ПТСР? Якщо йде якийсь процес, нервовий, психічний, звичайно. Якщо в людини флешбек, їй здається, що воно в минулому, це нічим спутати не можна. Коли ховається, прикриває голову руками, тобто тригер впливає і відбувається реакція. В першу чергу, що мене хвилює на прийомі, це соціальний контроль. Того, що в умовах знецінення життя, і коли вся інформація, вона ж в бою приймається не так, як записується, не так, як в мирне життя. Порядок спогадів, він змінюється під впливом стресу. Коли ми говоримо про посттравму, то це про втрату віри в себе, про підозру, про яку дуже часто говорять. Це також про деякі флешбеки. Що таке флешбеки? Це повернення до травматичної ситуації. Це уникання, про яке дуже часто забувають, але воно є ознакою самого посттравматичного стресового розладу. Це коли щось із того, що я пережив, я уникаю і не хочу туди повертатися. Я боюсь. Це викликає у мене в певні обсесивні дії, да, і компульсивні дії, обсесивні думки, нав'язливі думки. І я намагаюся уникати якихось обставин, да, це може бути що завгодно, відкритий простір, навпаки закритий простір, це може бути там, де дуже багато людей, або де я один. І це може бути теж ознаками, да, пережитого травматичного епізоду. Зараз триває повномасштабна війна в країні. Як багато запитів до вас із цією проблемою? Сьогодні важко сказати, скільки подібних наслідків дасть повномасштабне вторгнення, тому що кількість ми ще остаточно не бачимо. В моїй практиці це близько 4% того, що можна назвати посттравматичним стресовим розладом. Я хочу, щоб дуже важливо, щоб розуміли всі,
що це дуже багато. Чи можливо вилікувати ПТСР? Я гадаю, що так, травма лікується. Але треба звертатись до фахівців, які займаються саме травмою. Звичайний психіатр може допомогти в плані покращення якості життя. На першому етапі це навчити людину жити в тут і тепер. Оце перший момент, в якому ми маємо відділити минуле від теперішнього і від майбутнього. Тому що якщо людина постійно озирається на минуле, вона буде жити в стані депресії і з почуттям провини. Я сприймаю посттравматичний стресовий розлад як ініціацію. Мені це важливо зараз вам донести. Пам'ятаєте, був такий епізод в «Гаррі Поттері», якщо ви дивилися? Там, ну, я чомусь переконаний, що ви дивилися. Я Поттераманка. Поттераман, чудово. Там був епізод, коли з містралями. Пам'ятаєте, містралі, тварин, яких ніхто не бачив, крім Луни Лавгуд і Гаррі Поттера. Вони обоє були травмовані. І Гаррі Поттер, і Луна Лавгуд. Травмовані тим, що вони бачили смерть. Зараз вийшло, що ми Гаррі Поттеру діагностували ПТСР? Так, да, можете і так сказати. Ну, абсолютно точно. Да. Там буде посттравматичний стресовий розлад. Судячи з того, що вкладала туди авторка, мається на увазі. Не те, що ми собі там уявляли, а те, що вкладала авторка. Да, там була травма. І наслідок, і шрам – це стигма, яку всім видно, і, ну, як би, да. Тому треба розуміти, що це ініціація, це перехід, це коли людина бачить світ зовсім інакшими очима. Не кожен з цим новим сприйняттям може владнати, тому виникають алкоголізм, залежності і так далі, тому подібне. Якщо не звернутися до фахівця? Якщо не звернутися до фахівця, людина, давайте почнемо з того, що людина, в принципі, може впоратись. Життя може перетворитися на пекло. З цього пекла не кожна людина здатна вийти, зберігаючи ту подобу, ту індивідуальність, якою вона була до травми. Того ми допомагаємо, скоріше, утриматися людині в якості життя, в певній якості життя і долати подальші якісь виклики життєві вже після пережитої травми. Я хочу також зазначити, що травма нікуди ніколи не дінеться. Вона залишиться з людиною, просто людина зможе з нею жити. Чому важливо працювати з ПТСР, якщо цього не робити? Які можуть бути наслідки? Якщо це дійсно ПТСР, яке, в принципі, в статистиці кілька відсотків займає серед всіх психічних розладів, які йдуть після війни, то навіть ця цифра буде визначущою, як суїцид, асоціальна поведінка, залежності, ну і все, що йде поруч. Але при всьому поганому можна сказати, що є позитивні зміни. Можливо, єдине позитивне, що є в ПТСР, це позитивний ріст особистості після травми, так званий післятравматичний ріст. Як війна і ПТСР історично впливають на суспільство і взагалі чи впливають? Всі війни намагалися травмувати людей не тільки фізично, але і психологічно. І ПТСР, як такий, він розвивається впродовж цієї історії воєн. Ще в «Одіссеї» зазначаються перші згадки про те, що воїни якось не дуже добре себе почувають після Троянської битви. А зараз вплив ПТСР сформований тим, що дуже велика кількість ветеранів, демобілізованих, які повертаються з війни, мають психічні розлади. І це може вплинути на добробут суспільства, на кримінальну статистику і на формування майбутніх поколінь. Зокрема, тому що військові повертаються до себе в сім'ю, і якщо не лікувати відповідні розлади, вони можуть вплинути і на дітей. Ти сказала, що перші згадки про ПТСР є ще в «Одіссеї». А відколи взагалі почали досліджувати ПТСР? Історично перші згадки ми маємо від часів громадянської війни в США, тобто це 1860-ті роки, 65-й. Відомий військовий лікар Де Коста згадує такий синдром, як синдром солдатського серця, коли у бійців з незрозумілих причин
Тобто, не маючи вже, не перебуваючи на полі бою, вони вже мають пришвидшене серцебиття. Він це пов'язував зі страхом, який в них залишається ще після битви. Далі дослідження рухаються відповідно до воєн, які тривали на території нашої планети, зокрема, наприклад, німецько-французька війна, тобто здобуття Німеччиною державності в 19 столітті. І французькі дослідники відзначають таке питання, таке поняття, як військовий невроз, Перша світова війна. До цього війни проводилися за допомогою контрактників, можемо так назвати, тобто професійних військових, які знали, куди вони йдуть, які знали, на що вони, які перед ними будуть задачі стояти. То Перша світова війна – це війна мобілізованих. Тобто звичайні люди, які не мають бойового досвіду, які не знають, що таке війна, вони потрапляють в це пекло. І ця війна спровокувала до того, до поштовху вивчення ПТСР в психіатрії. Чи постійно досліджували ПТСР? Ні. Зокрема, хочеться відзначити нашу державу, яка була, на жаль, в заручниках Радянського Союзу. Тому що в Радянському Союзі психологічні проблеми в основному табуювалися. Якщо американці з Першої світової війни зробили висновки, і в корпусах американської армії, експедиційного корпусу в Європі, а також у військах, які боролися на Тихому океані, вже були психологи, які працювали з військовими, то Радянський Союз це все заперечував, і психологічної підтримки для військових не було. Найбільшими дослідженнями, які проводилися щодо посттравматичного стресового розладу в Радянському Союзі, цікавим є те, що це виступала не війна, а Чорнобильська атомна катастрофа. Тому що радіофобія, страх якоїсь чергової техногенної катастрофи з урахуванням того, що не було інформації, що таке радіація, як вона може вплинути, чутки поширювалися жахливі. А ті, хто бачив, що люди просто без очевидних фізичних травм помирають, це сформувало дуже великий страх перед радіацією. Чи є якісь відомі прояви ПТСР взагалі у світі? Я думаю, всі чули такий американський типу синдром війни в затоці. Це в усіх таких бойовиках мужицьких. Письменники втраченої епохи, Еріх Марія Ремарк «На західному фронті без мін». Екранізація Нетфлікса є зараз, можна глянути. Це дуже яскраво показує, як солдати усвідомили, знову ж таки, звичайні, тобто там студенти показані, так, і вони усвідомили жахи війни, і ці жахи їх переслідують. Найбільш відомий масовий ПТСР, можна для прикладу сказати, це Німеччина. Після Першої світової війни всі німці були перегноблені Версальською системою, мирними договорами і всім рештою. І це спричинило таку травму по всій нації, чим дуже вдало скористався один австрійський художник, який вказав на те, що ми цю травму не проковтнемо, ми її можемо вирішити. І це призвело до того, що ми мали Другу світову війну. Психологічні травми неабияк впливають на суспільство, тож варто не нехтувати своїм здоров'ям. Бережіть себе!